Особистий виїзний прийом громадян голова Ставищенської районної ради Віктор Малаш провів у Журавлисі. Особистий прийом громадян на базі управління юстиції провела директор Білоцерківського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Оксана Сірик. У сесійній залі адмінбудинку відбулася нарада із секретарями селищної і сільських рад. Військовослужбовці зенітно-ракетного полку провели для 11-класників чергове заняття з предмету «Захист вітчизни». Продовжуємо цикл сюжетів про учасників антитерористичної операції на сході країни. Весняний благоустрій в селі Іванівка в повному розпалі. Виставка картин Оксани Шестопал діє у мистецько-виставковій залі Ставищенської районної бібліотеки. У Журавлисі відзначили свято жінки. В Тетіїві привітали працівників комунальної та побутової сфери діяльності. По завершенні інформаційного випуску новин до вашої уваги програма Лариси Пацелі «Світогляд», присвячена Всесвітньому дню водних ресурсів.